На Закарпатті у Виноградові обвалилася будівля. Один чоловік загинув, ще одного дістали з-під завалів живим. Його госпіталізували, повідомляє речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області Наталія Батир. На об'єкті загалом було 10 людей, 8 з них неушкоджені. Стіна та дах колишнього кінотеатру обвалилися під час демонтажних робіт. Це сталося о 16:30 вечора. Що на місці обвалу відбувається зараз, розкаже Олександр Курта. Він з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаю тебе. Чи є попередні висновки про причину обвалу? Наразі причину обвалу не називають, триває слідство. Ми поспілкувалися власне з продавцями речового та продуктового ринку, який знаходиться відразу поруч із колишнім кінотеатром «Промінь». Продавці сказали, що бетонні та власне металеві конструкції обвалу, так вони обвалилися на речі, які продавали. З людей ніхто, крім двох працівників, не постраждав, власне, тільки пошкоджений весь товар, і всі продавці намагалися його перенести в інше місце. Власне, цей ринок почав працювати з вівторка, у понеділок в них був санітарний день, тобто третій день вони працюють повноцінно, але зараз, за словами директора ринку, вони будуть змушені закриватися на невизначений термін. Територія поблизу колишнього кінотеатру «Промінь», власне, зараз обмежена. Рятувальники припинили обшуки тіл, оскільки знайшли тільки двох людей. Нагадаю, одна людина загинула, інша перебуває в реанімації Виноградівської райлікарні. За словами головного лікаря, його стан задовільний. Дякую, Олександр Курта з Виноградова, де сьогодні обвалилася будівля.